все это. Помните? То, что заверял председатель, это не это было? А вот эти вот... Это первый раз мы так и столкнулись с таким вопросом, что у вас изъяли документы сразу же, да, по-моему, после выборов. Нет, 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 такого я не слышала, раньше не было. Мне кажется, что у вас больше порядка даже в документах, потому что все по-разному относятся. Кто-то вот важно, а такой вот документ более лучше подготовлен. Я смотрю, как девочка вот хорошо подготовила эти папочки, все очень хорошо. Если вдруг возникнут опять вопросы у правоохранителей или прокуратуры, они смогут эти документы снова изъять конечно, из архива? По запросу изымают, да, в архиве. Это уже с архивом, с областным они будут иметь дело. Будут писать письмо, запросы, там изымать у них. Скажіть, будь ласка, сьогодні здавали в архів документи. Що стосується протоколів? Їх немає? Не знайшли? Протоколи нам не повернули, їх зараз шукають, тому що вся наша документація, яка у нас вилучалася, вона від нас потрапила в Южинську прокуратуру. Потім, наскільки мені відомо, я теж не володію всією інформацією, але наскільки мені відомо, потім потрапила в обласну прокуратуру, а потім в обласне слідче управління. І тільки після того до нас. Тобто десь по дорозі цей мішок, ну такий пакунок невеличкий, міг загубитися. Але в принципі трагедії з цього ми не робимо. Через те, що у нас є другі примірники протоколів, які мають таку саму юридичну силу, і ми архівуємо їх. 8, 9. Хто ви раніше це знали, чи деньги, що вони печаті? Так, от акт второго. Ви печать свою поставите. Ми один акт поставимо сюди, прямо всередину, і воно буде разом з актом зберігатися. Вже ніхто не. Ти тільки з тої сторони поставив, тут не підпишуть. Все правильно. Все правильно. Ми зробимо ось так.